Складно не помітити, що останнім часом у народі спостерігається справжній фотобум. Якість фотографії стає пріоритетною, а отже люди готові витрачати гроші на мильниці із розширеними функціями, гібридні чи навіть дзеркальні фотокамери. Та просто доброго знімку теж мало. Треба його до ідеалу на комп'ютері довести. І саме це бажання тягне за собою переродження, переосмислення зовсім іншого класу пристроїв – графічних планшетів. Багатьох фотографів цікавить, чи потрібен їм графічний планшет і чим він кращий за звичайну комп'ютерну мишу. Адже, здавалось би, і з її допомогою можна нормально працювати в фотошопі чи ще в якійсь програмі для обробки зображення. А ще й клавіатура, якщо що, завжди під рукою. У реальності використання графічних планшетів для обробки цифрових фотографій значно прискорює будь-які дії, пов'язані з маніпуляціями фрагментами зображень. Крім того, перевагою графічного планшета перед мишою є здатність реагувати на силу тиску, що дозволяє змінювати діаметр пензлика безпосередньо у процесі роботи. Перевага планшетів і в наявності програмованих клавіш, здатних замінити клавіатуру при роботі із зображенням. Аби у реальності побачити усі можливості вакомівських графічних планшетів для обробки цифрових фотознімків, ми запросили справжнього професіонала світу цифрового дизайну Андрія Турцевича. І зараз ми разом з вами спостерігатимемо за його роботою. Для своєї роботи більшість професійних дизайнерів використовують графічні планшети Wacom. Їхня ціна є порівняно не низькою, але саме вакомівська продукція має те, чого не мають конкуренти. По-перше, у стилуса Wacom відсутні елементи живлення. Перо відображає сигнал, генерований поверхнею планшета. Тому він є легким і чутливим. Таким значно легше та зручніше керувати, ніж тим, в якого треба вставляти одну-дві батарейки. Під час довгої роботи користувач точно відчує цю перевагу. По-друге, мінімальна кількість рівнів чутливості до натискання у таких пристроях складає 1024. У більшості конкурентів це топова позначка. Але вакомівські планшети розпізнають ще й кут нахилу пера, а це вже ексклюзив. Цікавим є той факт, що графічні планшети Wacom придбані у офіційного представника ремонту не підлягають. Якщо відбулась якась гарантійна поломка, планшет просто міняють на новий. Спочатку дизайнер працює на топовому професійному планшеті Wacom Intuos 4. При розробці цього пристрою ставилось завдання забезпечити максимальний комфорт під час роботи за рахунок відтворення ефекту руху реального пензля полотном. Чутливість до натиску тут становить 2048 рівнів, що дозволяє керувати діаметром пензля у фотошопі у дуже широких межах, не відволікаючись на вибір налаштувань та натискання додаткових клавіш. При тривалій роботі з легким чутливим пером рука помітно менше втомлюється. Програмовані кнопки Express Keys, що налаштовуються індивідуально під кожен додаток, дозволяють повністю сконцентруватися на процесі обробки знімків, використовуючи для всіх операцій єдиний пристрій ведення – графічний планшет. Ці клавіші мають індикацію режимів на органічних світлодіодах, що дозволяє ефективніше використовувати індивідуальні налаштування додатків. Ще однією особливістю пристрою Intuos 4 є наявність сенсорного кільця з режимами, що перемикаються. Завдяки йому є можливість у процесі ретушування повертати кадр на екрані в найбільш зручне положення. Переключення сенсорного кільця центральною кнопкою активує інші засоби навігації – зміну масштабу, прокрутку і регулювання діаметра робочого інструмента. Не менш цікавим для роботи з фотографією є дешевша модель Bamboo Fun Pen & Touch A5. Цей планшет підійде не тільки для базових операцій ретушування фото, але й для створення колажів, а також складної комбінованої графіки, що включає фото та ілюстрації. Планшет є оптимальним і економічним вибором для тих, хто займається не тільки обробкою фото, але й малюванням. До недоліків моделі можна віднести відсутність функції програмування клавіш під окремо обраний додаток.
Фотографія фотографією, але першочергове покликання графічних планшетів – цифрове малювання – ніхто не відміняв. Наскільки глибоко можна поринути у світ комп'ютерного мистецтва, нам покаже відомий український медіа-художник Роман Гуро. Під час малювання ковзання пера по планшету майже не відчувається. Функція реагування на наближення кінчика стилуса працює дуже чітко, позиціонування відмінне. Під час створення начерку малюнка допомагає можливість керування силою натиску, що надає легкості при малюванні на графічному планшеті. Також гідний уваги режим підвищеної точності. У ньому ви можете робити більш розмашисті рухи пером, а на екрані будуть відтворюватися рухи пензля з меншою амплітудою. Це дуже зручно при опрацюванні дрібних деталей зображення. Отже, раніше далеко не ключова для більшості користувачів функція обробки цифрових фотографій сьогодні все частіше стає вирішальною перевагою для нових покупців графічних планшетів. До речі, невдовзі на ринку з'явиться дещо, що зможе перетворити звичайний електронний планшет, тобто таблетку, на повноцінний засіб для цифрового малювання. Але про це у наступних випусках програми «Технопарк».